Вітаю! В ефірі Радіо Дніпро «Тема дня». В студії Івона Шевченко. Понад 180 стихійних сміттєзвалищ нарахували на території обласного центру працівники Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. У суботу, 21 вересня, у Балці поблизу парку «Зелений Гай» відбулося прибирання одного з таких сміттєзвалищ за участі активної громадськості міста та Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Сьогодні ми спробуємо розібратись, як позбутись і не допускати виникнення нових сміттєзвалищ. Чи можна зробити це за допомогою суботників, та як відучити дніпрян від несанкціонованого викидання сміття. Насамперед, ми поцікавились думкою мешканців обласного центру, що робити із стихійними сміттєзвалищами. Слухаємо позицію містян. Вивіз сміття. Що робити з цими звалищами? Гроші беруть хороші, а не вивозять. Ну, ці. Так, де звалище, трохи люди, що недисципліновані, не хочуть платити гроші. Маємо, що маємо. Мусора дуже багато. Побольше мусорників, мені кажется, треба поставити, щоб люди не ходили далеко. Мені кажется, так, да. Оплачувати вовремя, так, вивоз сміття. Мабуть, усім добросовісно це робити, так, а не десь ухилятися. Ну, я так думаю, що може завод по переробці сміття. Ну, так от. Работать всім, і тим, хто організовує, і тим, хто виконує. А мешканці якось можуть вплинути на це? Ну, воспитання. Ну, це, звісно, бардак. Буде листя, да? От де його дівати? Ну, почнуть там кучку листя насипати, все, і там уже буде, що хочеш. Стоїть де-то що-то кучку зробити, ну, где-то, щоб где-то ж, ну, от надо где-то це листя, да, ну, дівати. Допустим, бросають його в бак, да? А мусор куди? На пол. Собаки розтягують, кульочки от везде літають. Я плачу за мусор 31 гривну. От я в частному секторі живу. У нас два чоловіка, 62 гривні. А до цього платили, мабуть, рази в три менше. Так чому в благоустрій не вивозять цей мусор? Хай вивозять, їм платять гроші, хай вивозять. Благоустрій заставить працювати. От що треба робити. А у нас, слава Богу, з'явилася мусорка на вулиці, і у нас зараз немає проблем. Так? Правда, правда. А що треба зробити в інших країнах, де таке трапляється? Мені кажется, вовремя забирати. Був комунтранс, а зараз друга організація. Ну, при комунтрансі у нас не було просто там зовсім нічого. А зараз з'явився цей ящик, і ми, в общем-то, всі довольні, нам хватает. Наверно, потрібно определенное количество їх поставити. Ну і, звісно, воспитательна робота должна бути. Видите, ідіотів все равно повно. Чи існує програма боротьби із стихійними звалищами у представників міської влади? З таким запитанням ми звернулись до директора Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. В студію приїхати гість не зміг, тому ми зв'язалися телефоном. В ефірі Олег Семенко. Чи готові ви допомагати людям, які хочуть організувати суботник? От вони живуть поблизу Балки, скажімо, там... Ми не то, що готові. Ми таких людей знаходимо, привлекаємо, у нас достатньо... А куди звертатись, якщо є ті, кого ви ще не знайшли? Существує гаряча лінія ФДМР, существує там департамент екології, 601 кімната і 517 кабінет. Непосредственно в здании Дніпровской міської ради. У нас есть, во-первых, у нас есть программа. Я говорю, это все носит не разовый характер, а программную. Мы это выполняем в рамках общегородской программы. Санитарная зачистка города. Мы занимаемся как раз сейчас, работаем по несанкционированным свалкам химических и промышленных отходов. На самом деле, Днепр, вы знаете, это миллионный город, это порядка 42 тысяч гектар территории. Это правый берег у нас порезан балками, весь тут порядка 35 балок. И на протяжении последних там 5-7 лет мы столкнулись с катастрофической ситуацией, утерян был контроль над этим всем. И появилось огромное количество не только свалок, бытовых отходов, они были всегда. Но еще и появились свалки промышленных отходов в черте города. Факт на самом деле вопиющий. Сейчас разработана программа городской властью. На сессии она утверждена. Это комплексная программа экологической безопасности. Она была утверждена в конце марта еще 2016 года, а реализовывать мы ее активно начали в этом году.
была проведена работа, были взяты на учет несанкционированные свалки на всей территории города. В этом году их было зафиксировано 181. Были выделены деньги депутатами городского совета 8,5 миллионов гривен. На сегодняшний день убрано 67 свалок, там около 70. Полностью ликвидованы, так? Да, они полностью ликвидованы, и мы все вывозим на муниципальный полигон «Балка Птичья». Работает там коммунальное предприятие «Эко-Днепро». По весам мы приняли 3700 тонн с этих именно свалок, это разный реестр. Ну и на сегодня где-то мы освоили половину суммы, где-то около 4 миллионов гривен. Это то, что вот по программе сделано на сегодняшний день. К сожалению, свалки продолжают появляться. У нас такие достаточно болевые точки. Это поселок Мирный, это там улица Юрия Кондратюка, между Чугуевской и Юрия Кондратюка, там есть свалка. Вы должны понимать, что эта работа идет каждый день. Есть целое управление, там 4 человека, которые мониторят ситуацию, вносят, отмеряют, контролируют вывоз. Гайдамацкая улица, это в районе улицы Орбитальной, там улица Фронтовая, Черноземная. Мы их тоже внесли в реестр, и рекультивация будет осуществлена, как только, ну, при дополнительном финансировании. Но я думаю, что в следующем году мы вывезем точно. Вот. То ви плануєте в наступному році вже всі оці 181 і плюс додаткові, які ще знайшли, повністю ліквідувати? Вони не то, що знайшли, а вони з'являються кожен день. Діло в тому, що у нас огромне кількість, ну, як я вже сказав, балок, але у нас десь порядка 35% – це частний сектор. И там определенный менталитет населения, которые, ну, в общем-то, привыкли сбрасывать мусор в близлежащие балки. Это почему мы еще одну из программ, то есть мы сейчас с вами проговорили о общественных молодежных организациях, которые уже включились в работу там, по уборке свалок там, в зонах отдыха. Мы с вами говорим о программе, которая ведется коммунальными предприятиями, фирмой-перевозчикой по зачистке крупных свалок, ну там десятки тысяч тонн. Существует еще программа обучения и ликвидации вот этой экологической безграмотности. Департамент начал работу по школам, как в старших, так и в младших классах. Ну, правды ради, надо сказать, что более востребовано это, безусловно, в младших классах. Малыши более восприимчивы, они это в процессе игры. Мы рассказываем, как надо себя вести, как надо сортировать мусор. Это такая направленность информационно-обучающая, ну, социальная. Это работа на майбутнє, так. Це не на сьогодні, да, це на майбутнє. Со старшеклассниками, конечно, немножечко погрустнее, потому что они все в смартфонах, их мало что интересует. Но именно поэтому, раз они упущены, мы хотим все это начинать теперь с младших классов. Мы эту программу начинали в 2010 году. И 2 года вели, тогда была такая организация «Гринка Днепр». 2010-2011 год она вела эту программу с нашей подачей при нашем кураторстве, потому что тут взаимодействие 2 департаментов. А якісь результати, на вашу думку, від от роботи в 10-му році з молоддю, вони були відчутні? Відчутні вони були тільки там, де проводились ці мероприятия. Тобто ті школи, в яких проходили ці обучаючі уроки, а це були обучаючі уроки, какое-то время, в течение полугода, они сортировали мусор. Потом, естественно, это, знаете, как дерево, его надо постоянно поливать. Це постійна робота, це не на один день. Да. Полгода это давало свой результат. Когда эта программа закончилась, она еще инерционно продолжалась месяц-два, потом заглохла. Ну, снова мы эту программу, в общем-то, запустили, она у нас работает с 1 сентября. Какие еще заходы передбачены, возможно, санкции, штрафы? По поводу штрафов, это отдельная песня. У нас очень сложно, нет законодательно, как штрафовать, допустим, частный сектор и жилье. Сейчас у нас есть программа, это предприятия, малый и средний бизнес, это точки торговли, рынки. Там, где есть юридическое лицо, мы ведем отдельную программу, ведем ее каждый день, и сейчас вот люди тоже каждый день в 9 утра выезжают на проверки. Уборка прилегающей территории, заключение договоров на вывоз мусора.
примеру, СТО – это утилизация шин, утилизация масел. Если это какой-то рынок, это утилизация тары, упаковки, пластика, стекла. То есть мы выписываем предписания, штрафуем людей. В рамках наших полномочий мы не можем выписать большой штраф, там от 1300 до 1700 гривен. Но эта работа ведется каждый день, и наши комиссии административные, в общем-то, которые регулярно заседают, выносят эти штрафы, штрафуем. Мы выполняем в тех рамках, которые нам определило законодательство. Работа ведется каждый день, и уже там десятки тысяч гривен бюджет получил из нерадивых хозяйственников, которые не вывозят мусор, не убирают прилегающую территорию, не заключили договора с организацией перевозчик на вывоз ТБУ. То есть таких направлений, ну, вот уже мы насчитали 4-5. Пане Олеже, ми сьогодні спілкувалися з мешканцями, це якраз приватний сектор, і вони, ну, звісно, всі незадоволені, дорого вивозити сміття, недостатньо там баків, хоча зараз доставили, і зараз начебто краще, але люди дуже переживали за те, що зараз впаде листя, а його фактично немає куди, ну, не буде куди дівати. Для нас це повсякденна робота. Смотрите, мусор – це як безперервна розливка сталі. Він виробляється ежедневно. І от як є крупные промышленные там сталелитейные заводы, которые работают круглые сутки, каждый день. Точно такая же ситуация с мусором. Для вас цифра. В день мы собираем 1300-1400 тонн. В день. Каждый день. Был у нас пик. 2 недели назад у нас был пик более 2000 тонн в день. Это плановые все вещи, это работа сезонная. У нас существуют пиковые нагрузки. Август, сентябрь – это бахчевые. Октябрь, ноябрь больше мы переходим. Это как раз опавшие листья с мед. И у нас существует февраль, март. Мы их, так сказать, называем как елочный сезон, когда огромное количество елок. Для нас это постоянно работа. Мы всегда вывозим эти листья. Там за 1.5-2 месяца мы все это зачищаем. Листья на самом деле, ну как, вывозятся на тот же полигон. В некоторых ситуациях, это, к сожалению, очень небольшой процент, где оно дробится и, в общем-то, в подстилку на перегной, там кто-то его забирает бесплатно. Вот. Что касается сжигания листьев, очень жестко. У нас тоже это сезонная работа, штрафы по сжиганию листьев. Это тоже мы будем идти в конце октября, в ноябре и штрафовать домовладельцев за сжигание листьев. Тем более, что когда мы их штрафуем, вот они вам там звонят и говорят, куда это все девать. Когда мы штрафуем за сжигание листьев, они рассказывают, что они не жгут, они это все превращают в мусор. Что касается смета, коммунальные службы вывозят, как они, кстати, и снег вывозят, когда снегопады. То есть листья и снег коммунальные службы вывозят. Листья полигон, ну а снег определены две точки, где его свозят со всего города, и он просто естественным путем стаивает. И, естественно, попадает в Днепр. К сожалению, ситуация такая, как она есть. Ми продовжимо спостерігати за реалізацією програми боротьби із стихійними сміттєзвалищами міської ради, про яку нам розповів директор департаменту екологічної політики Олег Семенко. Проблемами сміттєзвалищ займається і керівниця громадського формування «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Про причини виникнення такого явища і методи боротьби від представників активної громадськості слухаємо далі. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому в Дніпрі настільки актуальна проблема стихійних сміттєзвалищ? Останні роки, може, ця тема пішла вже на другорядне якісь такі питання, але насправді в приватному секторі, в секторі, який, так скажемо, межує між садовими товариствами та місцевим сектором, ця проблема залишається актуальною. Вона така дуже кричаща, бо насправді люди, які виїжджають з дач, вони або підкидуються, коли, ну, це класно, коли підкидують в баки міста, а зазвичай вони просто виїжджають чи просто кидають десь на дорозі біля узбіччя, і згодом це ми отримуємо стихійні сміттєзвалища. Тобто проблема нікуди не зникла, вона є, але просто, може, масштаби трошечки інші.
От ми сьогодні опитували мешканців, вони говорять про те, що в принципі готові виносити сміття туди, куди потрібно, але от зараз упаде листя, його буде багато, додаткових баків ніхто не поставить, палити не можна, от вони й виникають, так, ці сміттєзвалища стихійні. А чи достатньо у нас організований цей процес, на вашу думку? Так, дивіться, в приватному секторі зазвичай баків не вистачає, але не вистачає на тому, що міськрада там виставляє їх недостатньо. Зараз з цим проблем, я так розумію, у них немає. Їх недостатньо, тому що люди не фіксують кількість взагалі, скільки їх є в приватному секторі. Тобто для того, щоб за законом зрозуміти і розрахувати кількість баків, потрібно розуміти, скільки людей туди, для того, щоб норму, вирахувати норму. Зазвичай ми бачимо один бак на декілька вулиць приватного сектора. І це призводить до того, що стихійні сміттєзвалища, вони поруч з баками. Тепер стосовно листя. Є два варіанти. Перший варіант – це робити компостну яму, або купувати компостні ящики. Це там, до речі, не дуже дорого, вони коштують від 800 гривень до 2000 гривень, самі такі наворочені, і можна компостувати. В баки дозволяється викидати опалого листя до 30%. Знов таки, у містян є два варіанти. Або просити збільшити кількість вивозів, і зазвичай це просто плюс в сплаті, місячній сплаті за вивоз. Або все ж таки, там, наприклад, можна, якщо ви поряд з балкою, і це тільки листя, то дуже часто люди, які мешкають в приватному секторі, просто вивозять опале листя в балку. Це навпаки добре, бо біорізноманіття цієї балки, воно просто збільшується за рахунок того, що перегніває листя і є чим питатися мікроорганізм. Які методи боротьби, на вашу думку, з цим явищем взагалі? Тільки контроль. Тобто потрібно з самого початку, по-перше, вивезти усі сміттєзвалища, просто один раз витратити гроші. Потім там, де вони завжди є, а баків немає, тобто хтось працює погано, наприклад, встановити камери і контролювати технічно те, що люди викидають або де. Тобто потрібно екіпажі муніципальної гвардії, поліції або сумісні і просто контролювати ці місця для того, щоб не було накопичення сміття. Все дуже просто. Прибрати існуючі смітники за рахунок муніципального бюджету і не допускати несанкціонованого вивозу сміття шляхом суворого контролю, радить керівниця громадського формування «Екологічний патруль» Тетяна Лампіка. Також хочу нагадати, що сміттєзвалище є об'єктом техногенної небезпеки, особливо, якщо це відходи промисловості. Значну небезпеку несуть із собою пожежі на сміттєзвалищах. Враховуючи, що це територія без нагляду, такі ситуації трапляються. Проте, наскільки такі випадки розповсюджені, ми запитали у заступника начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Олександра Шевченка. Доброго дня, Олександр Володимирович. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація із пожежами на стихійних сміттєзвалищах? У нас кожного року, цей рік не є виключенням, пожежа на стихійних сміттєзвалищах і взагалі в екосистемах в літній період, особливо наприкінці літа, на початку осені, надзвичайно напружена. Це пов'язано з тим, що громадяни масово випалюють суху траву, як наслідок цього з'являються стихійні сміттєзвалища, і вони також горять від тих, багатьох, які там спалюють громадян на своїх кампусних ділянках, і взагалі по місту, яка до кінця літа, на початку осені прибирають свої оселі, вивозять сміття, створюють стихійні сміттєзвалища, їх і так в місті в нашому досить багато. Але те, що касається от кінця літа, початку осені, це надзвичайно напружена обстановка, пов'язана з пожежами на тих об'єктах. Чим особливі ці пожежі? Чим вони особливі? Тим, що вони, як правило, знаходяться в балках, вони знаходяться на якихось на пустирях, куди під'їхати техніці складно наші. По-друге, рядом, як правило, відсутні джерела водопостачання, і тому гасіння цих пожеж
приходить здійснювати шляхом підвозу води, а додаткові сили, засоби, матеріальні затрати і таке інше. Це перша проблема. Ну, по-друге, те, що, як правило, в них немає хазяїна, а загасити такі сміттєзвалища надзвичайно важко, а інколи навіть повністю і неможливо. Чому це? Тому що пожежа, яка спричиняється на поверхні, вона переходить, як правило, в глибину. І це сміття, яке накопичується там роками, воно починає тліти всередині цього сміття. На глибині може бути і 10, 20, а то і метр і більше глибиною. І залити чисто водою такі пожежі майже неможливо. Люба вода, яка виливається зверху, проходить на глибину 5-10 сантиметрів і випаровується. І те, що те тління, яке здійснюється на більш значній глибині, вода його не досягає тут. І єдиним способом гасіння таких пожеж є засипання, тобто припинення доступу повітря, кисню, засипання таких сміттєзвалищ ґрунтом, глиною. А це вже напрямок роботи комунальних наших служб. Це вже потрібна техніка, бульдозери, трактори, самоскиди, повинен ґрунт, глина. Це вже поза впливом нашої служби, а оскільки сміттєзвалища стихійні, то хазяїна в них немає. І знайти ту службу комунальну і в місті Дніпро, і взагалі в інших містах, для того, щоб провести ці роботи, надзвичайно складно. Це пов'язано з певними труднощами. Скільки часу може займати гасіння такої пожежі і чим такі пожежі небезпечні для населення? З точки зору пожежі на поверхні, тобто, щоб не було відкритого вогню, це може бути година, це може бути дві, важко спрогнозувати. Це незначний час. А от ті пожежі, те тління, яке проходить на глибині, це без, як я вже сказав, тих от заходів стосовно засипки ґрунтом, може декілька днів, неділь, місяців і так далі, тому подібне. Або розгрібання, представте, скільки це треба роботи, або засипання. Щодо наслідків, вони, як звичайна пожежа, якщо ці смітники бувають так, що вони знаходяться біля поселень, біля яких там дачних масивів, біля приватного сектору, як правило, це може бути і пожежа може перейти і на житлові будинки, якщо це вітер, суха трава і таке інше. А в загальному випадку це продукти горіння, це неприємний запах, це підвищений між шкідливих речовин у повітрі, це проблеми з диханням, особливо тих людей, які до цього спричиняють, як вони там астми, там алергії, все таке інше. Тобто така от проблема. Про небезпеку, яку несуть із собою пожежі на сміттєзвалищах, нам розповів заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Державної служби надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області Олександр Шевченко. Висновки робіть самі. Ви слухали програму «Тема дня». Для вас сьогодні працювали інженер видачі Дмитро Полєвой, режисер Олександр Согач та ведуча Ілона Шевченко. Залишайтесь на хвилях Радіо Дніпро.